Ну, ось знову вимкнули світло. У знайомих так із завимкнень вилітів холодильник, 3000 гривень ремонт. Що ми можемо зробити, щоб оберегти свою техніку? До речі, я можу вімкнути ліхтарик прямо на телефоні. Зараз так і зроблю. Отже, так зручніше. Справа в тому, коли вмикають світло, то може бути стрибок енергії і пошкодити техніку, так як казав, що у знайомих холодильник накрився. Тому ми найпростіше можемо зробити, витягти з розетки, але ви можете так роздовбати саму розетку. І ми зробили простіше. Взяли ось такі трійники, у них є ось такий перемикач, тут є такий виступ, щоб знати, оце включено, оце виключено. Тому ви можете на помацки його вимкнути. І коли вимикають світло, ми вимикаємо холодильник, насос. Тут нема, але ми можемо знати, що положення вниз. Також треба вимкнути бойлер, роутер. Ну а потім, коли світло дадуть, ми будемо знати, якщо вимкнути світло звичайне. О, до речі, світло вимкнули. І ми зараз включаємо в обратному порядку. Включаємо роутер. Загорілись лампочки. Включаємо холодильник. Запрацював. До речі, сам цей фільтр має захист від стрибків, ось його технічні характеристики, але краще ще додатково вимикати та вмикати, коли світло буде стабільно. Водяний насос. І таким чином ви безпечно вмикаєте свою техніку і бережете її. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку, пока!